Це виборча дільниця на вулиці Купчинського. Її облаштували в Центрі творчості дітей та юнацтва. Голова дільничної виборчої комісії Роман Баконь каже, на їхній дільниці 1964 виборці. Сьогодні тут облаштовують кабінки для голосування. У нас кабінок буде 5 і одна кабінка буде для людей, які з підозрою на коронавірус. Тобто, щоб вони окремо голосували, щоб вони менше контактували з іншими особами. На дільниці є 6 стаціонарних скриньок для голосування, розповідає Роман Баконь. І 2 переносні, з якими буде здійснюватися голосування на дому, тобто до людей, які не спроможні пересуватися і прийти на дільницю. У нас є 5 людей наразі по списку, які не спроможні пересуватися. Більше людей, які вдома там на карантині, вони до нас не зверталися наразі. Роман Баконь розповів, як відбуватиметься голосування в умовах карантину. У нас є антисептики дезінфікуючі і є для них заправки. Є вони 2 типів. Одні для рук для виборців, одними ми повинні обробляти столи. Обробляти столи ми повинні не рідше, чим один раз на кожних 2 години. І ще має оброблятися саме приміщення, тобто там миття дезінфікуючим розчином підлоги. Це має бути не рідше, чим один раз на 4 години. Всі члени виборчої комісії будуть у латексних рукавичках. Їх достатньо, щоб їх мати змогу протягом дня змінювати декілька разів. Члени комісії, які будуть виїжджати для здійснення голосування на дім, вони будуть у захисних костюмах, які нам видали, і будуть з латексними рукавицями, які вони кожного разу повинні змінювати. Також виборці мають приходити в масках і зі своїми ручками, каже Роман Баконь. Таку рекомендацію дала Центральна виборча комісія. Бюлетені виборцям видаватимуть за 4 столами. Вони також будуть стояти на дистанції не менше 1 метра один від одного. Наразі ми їх ще порусуваємо, бо ми ці організаційні моменти зараз проводимо. Але вони і буде наклеєна на підлозі стрічка, щоб люди не заходили за неї, щоб тримали дистанцію, щоб бачили. У нас не повинно бути більше 3 осіб біля 1 стола. І в нас буде окремий вхід і вихід. У нас на дільниці це можливо забезпечити. Люди сюди будуть заходити, туди будуть виходити. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.